Шановні учасники турніру, черговий раз в місті розпочинається першість нашого міста з міні-футболу. Турнір з міні-футболу у місті Виноградові набув нового етапу розвитку. Наступні турніри сприяли тільки розвитку фізкультури і спорту у нашому місті. Дозвольте мені турнір з міні-футболу на першість міста Виноградова оголосити відкритим. Нашої ініціативної групи Федерації футболу Виноградівщини. У нас сьогодні стартує перший чемпіонат району з міні-футболу. Ми оговорювали на Федерації футболу з усіма представниками, що частина призового фонду турніру буде надана на допомогу, на лікування дитині. Ми це хотіли зробити в кінці турніру, але час не чекає. І тому ми прийняли рішення, що зараз передати ці кошти на лікування цієї дитини. Ваше рішення за вашу добру справу. Подякувати всім учасникам Федерації футболу, всім, хто приклав до цього дійство, участь. І подякувати обласному депутату Владиславу Поляку. Ця сума якраз є недостаюча для того, щоб маленька Емілія, якій всього півтора рочку, змогла почути. Добре, коли! Ще раз! Самі!